Неймовірний біль і велика втрата для ЗСУ. У селі Чайки під Києвом загинув помічник Залужного Геннадій Чистяков. Як повідомляє поліція, трагедія трапилася внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними предметами. За тією інформацією, яка надійшла від поліції, від слідчо-оперативної групи, яка прибула на місце виклику, це був підрив внаслідок необережного поводження з боєприпасом. За попередню інформацію, внаслідок підриву гранати загинув 39-річний військовослужбовець. Його 13-річного сина важко травмовано. Хлопець перебуває під наглядом лікарів. Вдома ще були дружина та донька військового. За попередню інформацію, вони не постраждали. Натомість сам Валерій Залужний повідомив, смерть його заступника сталася за доволі дивних обставин. Сьогодні за трагічних обставин у свій день народження у родинному колі загинув мій помічник і близький друг майор Геннадій Чистяков. В одному із подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилася дружина та четверо дітей. Мої глибокі співчуття родині. Спочатку повномасштабного вторгнення Геннадій був для мене надійним плечем, повністю присвятивши своє життя Збройним силам України у боротьбі з російською агресією. Дружина Чистякова повідомила, що її чоловік повернувся з роботи з подарунками. Сьогодні чоловік святкував день народження. Під час розпакування одного з подарунків пляшки з кількома гранатами, одна з них здетонувала у руці чоловіка. На місці було знайдено ще 4 німецькі гранати ДМ-5. Водночас журналіст Андрій Цеплієнко з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах стверджує, що це був саме нещасний випадок. Розпочато слідство, дані з ЄРДР внесено за фактом загибелі людини та за статтею 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» шукає найактуальніші новини для вас.